Агітаційна кампанія нацистів в Україні стартувала взимку 1942-го у розпалі голодної зими. Добровольцям обіцяли гідну заробітну плату, гаряче харчування та догляд за рідними на час перебування працівника в Німеччині. Були люди, які добровільно виїздили в Німеччину, які йшли на цю інформаційну пастку і довірилися окупаційній владі. Була частина людей, які потім і залишилися в Німеччині. Проте більшість населення була примусово вивезена до Німеччини. Щоб хоч якось вберегти себе від долі невільника, подолянам доводилося вдаватися до хитрощів. Перед медичною комісією вживали специфічні або рослини, які викликали алергію. І, зокрема, німецькі лікарі, думали, що це або чума, або якийсь висипний тиф, і таким чином населення рятувалося. Та у такий спосіб врятуватися могли одиниці. Решту примусово відправляли у Німеччину вагонами. Після приїзду майже на всіх чекав голод, колот і нелюдське ставлення. Дорогі батьки, як шкода, що всюди люди вільно ходять і їдять, що хочуть. А нам не дали ані фрукта, ані крихти, щоб хоч скуштувати. Тільки сидимо за ґратами та дивимось, як люди ходять. Таких листів, що не пройшли фашистську цензуру, тисячі. Лише мізерну частинку омитого слізьми паперу представили під час експозиції. Іншу сторону життя за кордоном – щасливого, веселого і заможного – зафіксовано на фотографіях. Та вже після перемоги Радянського Союзу над Рейхом остарбайтерів чекало інше випробування – повернення додому та поновлення прав. Країна-переможець не хотіла приймати тих, хто працював на ворожу державу, зазначають у Державному архіві. Багато було ув'язнено. Ось і багато пройшли перевірку, вони мали такі фільтраційні справи, у нас збереглися в Державному архіві, де детально допит вівся і, зокрема, принизлива така процедура проходження кожної особи, остарбайтера, і він мав пояснити, де він працював, як він працював. Найгірше чекало на тих, хто працював у військово-промисловій сфері. Тому робітники-остарбайтери з Хмельниччини й вдалися до брехні. Частина робітників, які повернулися, вони дізнавалися від своїх товаришів і намагалися фальсифікувати, і говорили, що вони працювали в сільському господарстві. Ось потім, коли почався процес виплати, то більша сума виплачувалася людям, які саме працювали на військово-промисловому комплексі, але потім вони не могли цього довести, тому що на початках вони говорили, що в сільському господарстві. Виставка діє постійно, незабаром її планують розширити. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Надія Білова і